Вимушено переміщені особи приїхали в наш регіон і, звичайно, потребують якісного медичного обслуговування. Це зумовило збільшення навантаження на лікарню краю. Зокрема, у Мукачівській лікарні Святого Мартина пацієнтів стало значно більше. Кількість оперативних втручань в цьому закладі збільшилася у 3-4 рази. Приблизно 20-25 оперативних втручань щодоби проводяться у нашій лікарні. З них відсоток 30-40 – це планові операції, 40, а відсотків 60 – це ургентна допомога. В рік ми мали десь коло 2700 анестезій. По анестезії можна орієнтуватися в плані оперативних втручань. Це в рік 2700. То ми тепер за 3 місяці маємо вже 1400-1500. Це різні види анестезіологічної допомоги при тих чи інших оперативних втручаннях. Ще до початку війни медична установа Святого Мартина працювала над тим, аби збільшити оперативну активність практично у всіх відділеннях хірургічного профілю, зазначив лікар. Було закуплено багато цікавих апаратів, хорошого обладнання, запрошені спеціалісти, фахові спеціалісти із майже всієї України. Для збільшення оперативної активності у закладі Святого Мартина було проведено ремонт відділення кардіології та судинної хірургії. У двох реконструйованих приміщеннях установлено високотехнологічне медичне устаткування, завдяки якому лікарі можуть проводити складні операції на судинах та серці. Приміщення повністю модернізовані та обладнані меблями. Держава дала нам можливість провести капітальні ремонти у відділенні невідкладних станів, влаштувати там ангіограф, комп'ютерний томограф із ангіорежимом. Наразі в лікарні Святого Мартина активно працюють всі відділення, зокрема хірургічне. Активно почали працювати інтерваційні кардіохірурги, які працюють у день і вночі для того, щоб надавати допомогу пацієнтам із катастрофічними ураженнями з коронарних судин. Не забувають працювати і дуже активно почали працювати і онкологи, і мають операційні дні на тижні і урологи. Для ефективної роботи та можливості обслуговувати всіх пацієнтів, що цього потребують, медики продовжують працювати на своєму фронті. Всі медичні установи, зокрема і лікарня Святого Мартина, намагаються надавати необхідну допомогу своїм пацієнтам.